Слава Україні! Вітаю, друзі, вас на каналі «Дві момент». Сьогодні готуємо разом з вами закарпатську грибну юшку. Юшка із білих грибочків. Страва виходить ароматна. Гарна. Насичена і дуже-дуже смачна. Готується просто. Починаємо готувати. Із Закарпаття привезла білі сушені гриби. Аромат неймовірний. Заливаю їх водою. Грибів 30 грамів. І залишаю ось так постояти на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин. Ось так виглядають грибочки, які набухли. Вони значно збільшилися у розмірі. Далі грибочки проціджуємо через сито. Проціджую я у каструльку, яка у мене ємністю 2 літри. У каструльку доливаємо воду. Грибочки потрібно порізати на дрібні шматки. Ось так я їх подрібнила. Перекладаю у каструльку з водою. Варитиму грибочки 30 хвилин. 30 хвилин вони мають кипіти. Поки грибний бульйон вариться, беремо моркву. 80 грамів її вага. І натираємо її на дрібній тертушці. Відправляємо у бульйон. Також сюди додаю лавровий лист великий і 3 духмяні перчика. Поки вариться грибний бульйон, на дрібні шматочки нарізаємо цибулю. Цибуля вагою 140 грамів. Ось так має вийти. На сковорідку викладаємо масло вершкове 40 грамів і розтоплюємо його. І відправляємо сюди цибулю та обсмажуємо. Додаю сюди перець чорний мелений за смаком. Увесь час перемішуємо, щоб не підгоріло. Відтінок цибулі має бути золотавий. І перекладаємо цибульку на окрему тарілочку. Цибульку на тарілочку переклали. На сковорідку кладемо масло вершкове 60 грамів та розтоплюємо його. Просіємо сюди 2 столові ложки з гіркою борошна. Та постійно перемішуємо. Коли борошно отримало коричневий відтінок, додаємо сюди сметану 200 грамів. Сметану я взяла жирністю 20%. Перемішуємо. І продовжуємо смажити хвилинки 3. Сюди додаю цибульку. І все разом перемішуємо. І потрошку вливаємо бульйон з грибів. Перемішуємо. Перемішали. Знову вливаємо бульйон грибний. Знову перемішуємо. Так потрібно влити декілька ополоників. І тепер можна перелити дану суміш до грибного бульйону у каструльку. Перемішуємо
І куштуємо на смак. Я забула додати сіль. Зараз додам і скажу, скільки її потрібно. А ви додавайте сіль з самого початку. Перемішуємо і залишаємо грибну юшку покипіти 10 хвилин. А потім дамо настоятися хвилин 5-10. Найсмачніша грибна юшка, коли гаряча. Закарпатська юшка із білими грибами готова. Аромат неперевершений. Смак насичений. Це дуже-дуже смачна закарпатська страва. Цим рецептиком зі мною поділився кухар у одному із закарпатських ресторанів, а саме у місті Берегове, там, де ми відпочивали цієї осені. Зараз куштую при вас. Як це смачно! Це перша страва закарпатська, якою я хотіла з вами поділитися. Приготуйте обов'язково, скуштуйте і напишіть свою думку у коментарях під даним відео. Рецептик – знахідка, тож зберігайте його собі та готуйте. Радуйте своїх близьких та рідних смачними стравами. Якщо ви ще на канал не підписалися, підпишіться, будь ласка. Ставте лайк та напишіть будь-який коментар. Дякую вам за повний перегляд. Ви знаєте, їли з чоловіком грибну юшку, він каже: оце запашна страва. І це для мене був найкращий відгук. Тож повірте, дана страва, грибна юшка, дійсно варта вашої уваги. Тож, якщо у вас є білі сушені грибочки або є можливість їх придбати, то готуйте даний рецептик. Усі ваші близькі та рідні будуть у захваті від цієї запашної страви. Смачного!